Я хочу разом з вами перечитати другий лист апостола Павла до Коринтян. Ну, сьогодні ми тільки почнемо його читати. Не сьогодні весь прочитаємо. Декілька місяців, як ми читали перший лист Павла до Коринтян. Його другий лист. Напевно, переважно будемо читати в четвер по вечорам, але сьогодні начнемо. Перший вірш починається так. Павло, з Божої волі апостол Ісуса Христа та брат Тимофій, до Божої церкви в Коринті з усіма святими, які в усій Ахаї. Як завжди, листи починаються, і зараз починаються. Пише, виставляється, хто пише, чи ми вказуємо свої дані, і кому ми пишемо? Адресата. Павло представляється так, і це, в принципі, підкриває тему його післання. Він акцентує, хто він є. Він є Божий апостол, і це не його особисте якісь рішення. Це Боже рішення, Бог його зробив апостол. Бо, знаєте, саме в чому виникла проблема в Коринфській церкві, що коли Павло був там і заснував цю церкву, потім пішов далі і залишив цю церкву на саме існування, то пішли інші якісь люди, інші проповідники, де ставили під сумнів авторитет Павла. І Павло говорить, ну знаєте, я не вибирав цей статус, я не вибирав це служіння. Це Бог не зробив апостол. Христос, пам'ятаєте, як було, його зустрів тоді, коли він йшов в протилежному напрямку, духовно в протилежному напрямку, йшов, щоб нищити Божу церкву. Христос його зупинив, зробив своїм апостолом. І ось він, як Божий апостол, прийшов до них в Крим. Але Павло говорить, не тільки я з Божої волі апостол, але і ви з Божої волі, ви його церква. Тому якби, ми не можемо розминутися. Ми поєднані Богом. Ні я не вибирав вас, ні ви не вибирали мене. Бог нас вибрав. Бог вибрав мене бути апостолом, а Бог вибрав вас бути своєю церквою. І каже, оце Божа церква, якою я звертаюся з усіма святими. Це святі люди, до яких я пишу. Знаєте, можливо, Бог хотів сказати, що ну, Павло там далеко не святі люди були. Ти їх там так докоряєш, і було за що. Але святі, тому що святість, яку ми по-справжньому маємо, це святість, яку зараховує нам Христос. Бо ніхто з нас не був і не є таким святим, яким і був. По своїм поведінці. Тут на землі. Але Бог нам дає цю святість по вірі в Христа, який помер за нас. І далі йде таке, якби, звичне вітання, побажання миру і благодаті від Бога. А четверта вірша уривок якийсь, напевно, не з третього вірша, уривок якийсь, в якому часу зустрічається слово втіха чи розрада, це буде одне слово. Це ключове слово. Там також буде часто зустрічається слово «скорботи». Павло говорить про скорботу, яку ми переживаємо. І про те, як Бог дає втіху в цих скорботах. Вірш третій. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Отець співчуття і Бог усякої утіхи. Отець співчуття, тобто він джерело, він джерело. Він є той, хто породжує співчуття. Ось наш Бог, цей благословенний, великий Бог, наш Творець, о, до якого ми слухали, да, про якого ми слухали, це добрий батько, який по-справжньому має співчуття. Ніхто інший не має такого співчуття, яке має він. Якщо хтось має, то тільки через те, що ми знаємо Бога. І цей Бог співчуття є Богом усякої втіхи. То у Бога є втіха на всі випадки переживань чи скорботи, які ми переживаємо. У нього є вся втіха.
Весь банк втіхи знаходиться в ньому. Тому не треба нам шукати втіхи десь поза Богом, тому що її нема. Є якісь замінники, да, чи якби підробки під втіху, коли людина бажає десь в важких ситуаціях чимось утішитись. Але справжня втіха є у Бога, і в нього є вся втіха. Вірш 4. Який розряджує чи втішає, який розряджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішити тих, хто перебуває у різних скорботах, утіху, якою Бог потішає нас самих. Слово «скорбота» буквально має ідею якийсь непосильний тягар, який просто ми не в змозі нести. От, коли цей тягар на нас давить, ми звертаємося чи надіємося на Бога. Не сказано, що Бог тут же знімає цю скорботу, а ну, от, якби, махнув і все, і її не стало. А сказано то, що ми до Бога звертаємося, і Бог дає якби, підтримку, духовну підтримку, щоб ми могли той груз понести, щоб він став для нас посиленим. При любій скорботі, у Бога є розрад. І це обітниця, Нема такої скорботи, у якого би не було розрада, яку б Бог не міг би розрадити чи втішити нас. Скорбота лишається. Але вона стає вже посильною з Богом, з Божою втіхою. Тобто, перша ідея в 4-му вірші – Бог втішає нас, якщо ми до нього звертаємося. А друга ідея, що він не просто нас втішає, це якби не кінцевий пункт назначення втіх. Тобто ідея не тільки в тому, щоб ми були втішені, а щоб ми через те самі стали тими, хто почне втішати інших. Щоб ми не тільки були потішені, а щоб ми стали тими, хто потішає. Він нас втішає, наша скорбота, для того, щоб ми потім стали в змозі і побачили інших людей, які знаходяться в похожих ситуаціях, коли на них впадає в житті ця скорбота. І ми могли якби, своїм досвідом, тим досвідом, який ми отримали від Бога, тими його обітницями, поділитися і цю втіху розділити. Він нас втішає, щоб ми стали тими, хто потішає інших. Наскільки в нас множиться страждання Христа, настільки через Христа множиться і наша втіх. Є пропорційність. І завжди втіхи Божої достатньо. Чим більше важкості, тим більше у Бога є втіхи, щоб цю важкість перенести. Павло окремо виділяє, що страждання досить часто в житті християнина це не просто не тільки земні труднощі, які падають на всіх людей в житті, а це якісь додаткові трудності, які падають на його життя, тому що він християнин. І за це його життя якби б'є, чи ситуація б'є, чи світ його б'є. І тяжесть в житті додається через тяжесть Христа, ніби, але говорить ні, тому що додається і моя втіха. Множиться моя втіха. Пряма пропорційність. Множиться страждання, множиться і втіх. Настільки множиться втіх. І ми втішаємося. 6-й вірш. Якщо терпимо, ну, Павло говорить за себе, тому що він був якби, наставником цієї церкви, каже, дивіться, брати, якщо от, ми переживаємо скорботу, і Бог нас втішає, то цей досвід, в який ми набуваємо, це не тільки для нас. Сьогодні чули текст також із Пісень Павла, тільки римлянам, що все діє на благо для того, щоб ми навіть і в скорботах стали ну, більш благословенними, більш людьми, які досягають Божий образ чи Божий характер. Але, каже, це не тільки для нас. От навіть ця скорбота, в якої ми шукаємо втіху у Господа, це не тільки для нас. Тобто, якщо терпимо, то це для вашої втіхи та спасіння. Тобто, якщо Бог, каже, дає нам втіху, ну, допускає страждання, в яких ми шукаємо втіху. Це не тільки, ще раз, надбання, це і користь для церкви, для всіх вас, тому що
ця втіха буде і на нас розділена. Коли втішаємося, то це для вашої втіхи та спасіння, що дає вам силу терпеливо переносити ті страждання, які ми переносимо. І це не тільки може бути якби, словесні настанови, цей приклад. Павло каже, якщо ви бачите, як ми страждаємо за Христа, нас там десь і гонять, і б'ють, і бажають знищити, а ми це все переносимо і втішені, і зміцнені, то і ви, коли будете приходити в щось похоже, можливо, навіть в меншій степені, але наш приклад такої ось незламності завдяки Божій втіхи буде і вас надихати. Часто ми читаємо якісь біблійні історії, чи якісь історичні свідчення про християн, які переносили страждання і були втішені. І коли ми читаємо про це нас також втішає, коли ми щось подібне переживаємо. І наша надія щодо вас певна, бо знаємо, що ви є нашими співучасниками, як у стражданнях, так і в радощах. Тобто, все, що ми переживаємо, це не тільки ми, це ми як одна сім'я, ми церква як одна сім'я. І це наше взаємне і тягості, і взаємні радості, коли де Боже втіх. І далі Павло буквально трошечки привідкриває, яку скорботу він переносив, і яка втіха була від Бога надана. Ну, це тільки натяк. Восьмий вірш. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про наші труднощі, що трапилися з нами в Азії. Бо нам було надзвичайно важко, понад силу, так що їм не надіялися вже жити. Павло говорить за себе, за Тимофія, за свою команду, за братів, які реально служили Богу. Брати, нам було так важко, настільки важко, у нас вже не було сил. Не було сил рухатись далі. Більш того, ми думали, що це вже кінець нашого життя. Але самі в собі ми мали присуд смерті, щоб надіятися не на себе самих, але на Бога, який воскрешає мертвих. Господь допустив в нашому житті такі важкості, такі трудності. Здавалося, все, кінець. Доїв до такої грані, до такої крайності, що у нас не була надія ні на себе, ні сили на себе, ні на щось інше. Каже, і це Божий задум. Щоб у нас надія залишилася тільки на Бога, на одного Бога. І коли була надія на одного Бога, тільки одного Бога, тоді би ми відчули і побачили, який Бог могутній син. Ми надіялись на Бога, який воскрешає мертвих. Ну, далі Павло говорить, що він не очікував, що він має в кінці кінців померти, а Бог його воскресить. Він очікував не більше. Напевно, думка така, коли ми вже чекали, що нас мають вбити, напевно, і вже не було ніяких шансів, ми думали, нічого страшного, це не кінець, тому що Бог живий, і він нас воскресить. Але в нас була і друга думка. Якщо Бог може нас воскресити, навіть якщо нас б'ють, то Бог може зробити так, що нас і не б'ють, і ми будемо жити. І так і трапилось. Який і визволив нас від такої смерті, і визволить. На нього ми надіємося, що надалі, і надалі визволятиме. І надалі визволятиме. Тому Господь веде нас в житті тими шляхами, які Він рахує за потрібні. І деколи ставить в надзвичайно тупікову ситуацію. Нема на кого надіятися, ні на себе, ні на когось, ні на знайомих, ні. Тільки на Бога. Тільки на Бога. Але є ще одне, що може дати церква чи братство в цій ситуації. Місце вірш 11, через сприяння, тобто ми надіялися тільки на Бога, так, через сприяння вашої молитви за нас, щоб за дар, одержаний нами від багатьох, багато хто дякував за нас. Ми надіялися тільки на Бога, але ми знали, що ви за нас молитесь. І ми молились. І наша надія на Бога виражалася в наших молитвах і в ваших молитвах. І ви молились за нас. Взивали, випіяли,
ходатайствували одному Богу. І Бог подіяв, і Бог нас спас, і Бог нас вивів, і ми втішені, і ми живі. І це було зроблено для того, щоб не тільки ми раділи, а й ви, бо ви за нас молились. То коли ми молимося за когось, то хтось переживає скорботу. І коли ми молимося, той, хто переживає скорботу, отримує від Бога втіху, то не тільки він втішається, а й ми разом маємо взаємну радість, бо ми взаємно молимося. Бо коли Бог і сьогодні нагадує нам, що Він є Богом, Богом всякої втіхи. Це Він, це Його служіння, це Його роль. Наша задача – просто довіритись Йому. Наша задача – довіритись Йому, це означає, що Йому, у Нього одного просити допомоги, молитися. І робити це не тільки самими, а один за одним. Один за одним. Тому що втіха буде для всіх. Помолимося.